Спеціальним гостем ювілейного 10-го Одеського міжнародного кінофестивалю стане Роуз МакГоуен, американська акторка, режисерка та співачка, відома за ролями в кінофільмах «Крик», «Грайндхаус», «Конан Варвар», «Королеви вбивства», «Покоління гри Дум» та «Планета страху». Глядач також добре знає її за роллю Пейдж Меттьюс в телесеріалі «Усі жінки-відьми». Також Роуз зіграла роль Енн Маргарет у біографічному міні-серіалі «Елвіс», який здобув безліч нагород і номінацій. Акторка активно пропагандує ідеї гендерної рівності та фемінізму. МакГоуен стала однією з перших жінок, хто відкрито заявив про сексуальні домагання в Голлівуді, що призвело до появи руху «Міту». Нещодавно вона була визнана однією з персон року журналу «Тайм» і була удостоєна своєї власної категорії натхнення на церемонії нагородження «Людина року JQ» в Лондоні минулого літа. Нагадаємо, цьогорічний Одеський кінофестиваль відбудеться з 12 до 20 липня.